У Перечинській школі-інтернат вже підтвердили коронавірус у 13 дітей. Зараз всі вихованці школи-інтернату з коронавірусом залишаються під наглядом медиків в обласній дитячій лікарні. Їх ізолювали, щоб вірус не поширювався. На сьогоднішній день в обласній дитячій лікарні знаходиться на стаціонарному лікуванні 13 дітей. Від дітей від 11 до 15 років. Всі вони обстежені методом полімерно-ланцюгової реакції, результати позитивні. Стан дітей задовільний, температура нормальна, отримують лікування згідно протоколу. Вже відкрите кримінальне провадження на керівництво закладу. Йому інкримінують порушення санітарних правил і норм, які призвели до інфекційних захворювань. Попередня правова кваліфікація в даному провадженні за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це мова йде про порушення санітарних правил і норм, що призвели до інфекційних захворювань. Зараз триває подальше досудове розслідування для з'ясування усіх обставин події. Саме для того, щоб з'ясувати усі причини і як попав цей вірус у даний заклад, школу-інтернат, було зареєстровано кримінальне провадження, і це все буде з'ясовуватися в рамках слідства. Загалом у області наразі на амбулаторному лікуванні перебуває 43 дітей. У всіх легка форма захворювання і задовільний стан. Тому ж таки легка форма, в даному випадку на обліку таких 43 дітей, які знаходяться на амбулаторному лікуванні. Це різна вікова категорія. В даному випадку маємо від 4 і до 17. По факту цих спалах в інтернаті порушено кримінальне провадження прокуратури. Воно проводить розслідування, крім епідеміологічного розслідування, яке веде вірусологи. Ми ще й будемо з'ясовувати, яким чином взагалі потрапила небезпечна хвороба до діток. Але нормальний стан контролюється. Дякуючи Богу, цей вірус не наносить такої шкоди здоров'ю дітей.